це. Вибачте мене, на кого ми рівняємося, коли педагогічний стаж очільника освіти, такий собі... дуже низький. Звільнити директора департаменту освіти і науки Романа Миколаєва вимагає громадська організація «Батьківська ініціатива міста Хмельницького». Активісти вже скерували адміністративний позов до Хмельницького міськрайонного суду. Хочуть скасувати розпорядження міського голови Олександра Симчишина про призначення. Пояснюють тим, що Роман Миколаєв не має достатньо стажу роботи. Педагогічний стаж роботи – рік і 10 місяців. Хоча, згідно положення методичних рекомендацій, стаж повинен бути 5 років. Це є грубішим порушенням. Є заслужені директора шкіл, і теперішні, і бивші, яких незаконно позвільняли, які могли б легенько очолити освіту. Свою позовну заяву активісти підкріплюють висновками Державної інспекції навчальних закладів України, яка перевіряла хмельницьку освіту у березні. Перевірка була за ініціативи НАБУ. Перевірку до НАБУ зверталася і наша організація, а також Халатурник Галина Іванівна зверталася в зв'язку з її незаконним звільненням, і всі факти, які вона викладала у своєму зверненні, знайшли підтвердження. Сам Роман Миколаєв коментувати судовий позов на камеру відмовився, пояснив тим, що через дуже щільний графік немає часу обговорювати дії кожного громадянина. А от мер Хмельницького Олександр Симчишин, який буде відповідачем у справі, такому позову не дивується. Такі речі завжди з'являються не просто так. Так, і це прекрасно зрозуміло, я думаю, що кожен має розуміти. Були цікаві події, пов'язані з кадровими змінами в департаменті, були цікаві події, пов'язані зі змінами керівництва шкіл. Ну, я переконаний, що це реакція на всі ті події. У міській раді кажуть, готові у суді довести законність призначення Романа Миколаєва. Однак, окрім цього позову, громадські активісти оскаржуватимуть і рішення щодо створення департаменту освіти та повернення управління. Департамент, на мою думку, був створений для того, щоб підвищити заробітну плату собі і для того, щоб можна було звільнити працівників управління освіти просто в зв'язку з реорганізацією. А ще громадська організація судитиметься і за платні послуги у хмельницьких школах. Йдеться про групи продовженого дня, за які батьки щомісяця платять від 250 до 600 гривень.